Фінал політичної драми в американському конгресі у розпалі засідання палати представників щодо імпічменту Дональду Трампу. Рішення мають оголосити вже сьогодні. Усе це супроводжується акціями протесту у великих містах країни. Коли голосуватимуть і що відбувається просто у ці хвилини? Із місця подій Дмитро Анопченко. Численні засідання конгресових комітетів, численні свідки, яких викликали для відповідей під присягою, вся ця резонансна історія сьогодні матиме фінал. Це підсумкове голосування у Палаті представників. Для дискусій відвели 6 годин, 3 республіканцям для того, щоб виправдовувати Трампа, 3 демократам для того, щоб його звинувачувати. Втім, будемо відвертими, всі ці палкі дискусії, всі ці гучні слова, які виголошують з трибуни, в принципі не матимуть жодного значення, вони не вплинуть на підсумок. І поясню чому. Американська преса всю сьогоднішню ніч рахувала голоси і з'ясувала, що у демократів цих голосів, а потрібна проста більшість, вистачає для того, щоб імпічмент проголосити, тобто дива не буде. Все це відбувається під акомпанемент протестів. Ну, ось там навіть за моєю спиною протестувальники, ви їх навіть чути можете. Люди прийшли із саморобними плакатами, і вони кажуть, чудово розуміють, що сьогодні, в принципі, ще не фінал. Тобто Трамп не позбудеться повноважень навіть після того, як Нижня палата за імпічмент проголосує. Втім, кажуть, важливо, щоб українська історія в американській історії залишилася. Йому оголосять імпічмент, і він не зможе цього уникнути. Це вже увійде в історію. Вся Америка бачила докази, і багато свідків. Це вже не стерти, не забути. У прес-службі Білого Дому мені сказали, що президент трансляцію не дивиться і не дивитиметься. Є лише твіт, який він із самого ранку опублікував, я його зачитаю. Президент написав: «Ви можете повірити, що мені сьогодні оголосять імпічмент, ліві радикали, не роби демократи. Я не зробив нічого неправильного, жахлива річ. Читайте стенограми». Це він натякає на роздруківку своєї розмови з Зеленським. «Це не має повторитися більше із жодним президентом, помолимося». Тобто рішення Нижньої палати, те, що за імпічмент проголосують сьогодні, зрозуміле і самому президенту. І він більше думає про те, що відбуватиметься вже наступного року в Сенаті. Ну, а те, що я тут чув, то розкладу ще немає, але 6-7 січня сенатори і дійсно мають зібратися, і почнеться друга частина цієї американської політичної драми. Трамп хотів би, щоб вона була максимально емоційною, щоб заслуховували нових свідків, щоб його врешті-решт виправдали. Як це буде, побачимо. Втім, своє слово мають сказати не тільки політики, а й вулиця. Організатори протестів сказали мені сьогодні, я з ними розмовляв, що готують масові акції якраз на початок наступного року. І акції ці будуть не тільки у Вашингтоні, але і в регіонах. Ось послухайте. Навесні у нас буде 50 тисяч ветеранів, які звідусіль приїдуть у столицю. Вимагатимуть відставки Трампа. Ми це все організовуємо. Звісно ж, він відмовиться, тож всі повернуться до регіонів і готуватимуть масові акції там, аж до дня виборів. Ну і формальне рішення Нижньої палати очікують вже сьогодні близько до 15-16 за місцевим часом. Це десь за 2-3 години після нашого ефіру. Ну і що цікаве, це рішення проголосять рівно через 21 рік. Після того, як саме 19 грудня під Різдво Нижня палата колись оголосила імпічмент Білу Клінтону. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер».